центральному матчі групи І збірна Росії в Лужниках переграла родоначальників футболу англійців. Відкрили рахунок гості Вейн Руні, продемонстрував свій високий клас. Після цього англійці повністю заволоділи ініціативою, створювали моменти, але не реалізовували їх. І тут з командою трьох левів Фортуна не без допомоги арбітра зіграла злий жарт. Суддя матчу призначив пенальті у ворота Пола Робінсона. Роман Павліченко реалізував його бездоганно. А на 73-й хвилині Павліченко оформив дубль, зігравши на добуванні 2-1 перемога Росії. В іншому матчі групи І Македонія не залишила шансів збірній Андорри. Таким чином хорвати і надалі очолюють групу. Росія після домашньої перемоги поступається англійцям лише 2 очками. До того ж, підопічні Гуса Хіддінга мають гру в запасі. Інші команди групи вже втратили шанси пробитися у наступну стадію.